Всім привіт! Добрий день, everybody! Я вирішила, знаєте, як ми вже з вами робили в минулому відео, в минулому влозі, розповідати вам про те, що відбувається зараз тут, тому що я не знімала купу матеріалу в Польщі, зараз що в мене коїться. Також мені треба вас деським познайомити, але це трішки згодом. Зараз я буду фарбуватися і розповідати вам взагалі, що коїться на екрані. Знаєте, що найскладніше в тому, щоб почати влог? Почати влог. Я зараз в Польщі, а точніше я у Варшаві. Я сподіваюся, я розумничка і підзняла вам декілька красивих кадрів, щоб ви насолодилися цією красою, яку я перед собою бачу. Це мої ноги, це мої руки, вони нічого не крали. Взагалі я вийшла через те, що мені вдома вже просто, я очманіла. Сьогодні ще така погода, все сіре. Тому я себе буквально вигулюю. Бачите, стоматологія. Як тільки повертаюся в Київ, мене чекає операція. Буду видаляти два зуба мудрості. Мудрощі? Як це воно правильно? Зуби мудрості. В Польщі, до речі, дуже модернові такі будинки усюди. Це спальні райони, як я зрозуміла, але це недалеко від центру Варшави. Тут ще усюди магазини, які називаються «Жабка». Мені здається, це просто чарівна назва для магазину продуктів. Жабка. Типу, це ж просто супермило. Я от думаю зайти, може, в супермаркет, тому що хочу подивитися, може, там є стакани. Теж розповсюджена така, як це, мережа магазинів, підронка. Загалом, магазини тут не відрізняються від італійських, наприклад, які я вам вже показувала багато разів. Мій набір продуктів, просто кукурудза і торт. Я тут є ось такі суші. Ще в Польщі вареники називають пірогі, але ось ця назва мене тригерить трошки. Якщо що, я не з тих людей, яка буде сміятися над дурними жартами, так хоча кого я обманюю? Салон уроди. От такий от у мене жарти, сорі. Боже, ледь знайшла місце, щоб вам показати, як я виглядаю. Так, це обов'язково. Тьотя блогер, тьотя шарить, не питайте навіщо. Просто довіртеся мені. Гамак. Гамак та пінгвін. Просто велетенський гамак та пінгвін. Я знаю, що ви думаєте, що це вже найкращий влог за всю історію мого каналу, але не поспішайте, ми тільки почали. Що, я відкриваю Kinder Surprise. Ой, він якенький. Так, це оператор. Так, давайте ви перші дивіться, що там. Кажіть, машинка? О, прикол! Хто ти? Ля! Продовжую робити макіяж, і от в новому відео на YouTube, наступному, я гадаю, буде огляд на ось ці засоби, які я купила в Sephora. Одразу спойлер, ось цей блиск від Селени Гомес, просто бомба, дуже він подобається. Ну що, я зробила ось такий макіяж, якщо чесно, не знаю, чи подобається він мені, тому що я, певно, зробила довші стрілки. Мені подобається, що я додала ластовинню, волосся. У мене з собою немає ніяких стайлерів, я б зробила інший собі, іншу зачіску, але що вже поробиш. От, і губи зробила ось такого кольору, не знаю, мені здається, вони мечаться з цією, що це, ковтинкою якоюсь. Ну і в цілому в мене ось такий лук, там знизу в мене ще топік. Не знаю, ніби стильно, ніби нічого. Чесно, взагалі не шарю, як робити норм фотки, фотосесії. Я більше про якийсь там блогінг, якісь штуки типу відео. Зараз потренуюся. Чекаю на машину. В Польщі теж сортують відходи. Папір, метал, відпади, жемчужини. Бачите, зробила таку собі сльозку, типу crying baby. Second tired of this shit. Ой, а як тут відкрити двері? Ай, бурульки падають з неба тут. Я буду в лозі? Так, ти будеш в лозі. У мене тільки що клеїв дід, поляк. Здравствуйте, це наш фотограф на сьогодні. Покажіть, яка вау, файна. А я відеограф. Тут у нас магазин якихось музикальних, що це, не обладнання, пластинки, тут диски. Поставила собі ціль додавати більше естетики в профіль, робити більше зйомок. Саме тому погодилася на цю зйомку в Варшаві, у нас були ось такі референси. Зберігайте собі локацію, якщо будете в Варшаві, магазин Музант, там і власник крутий, і взагалі локація просто розкішна для світлин. А самі знімки вже показувала своїм інстаграм. Отже, взагалі в Польщі я була в перший раз, одного разу проїжджала повз, але то не рахується. Поїхала в гості, думала, чому б ні. Офтоп, цей пензлик я знайшла в одному з Mystery Box на Beauty Bay, я викладала про це YouTube Shorts. Я замовила нову Mystery Box, тому буде ще один огляд, сподіваюся, нам теж там попадеться щось круте.
Загалом враження від Польщі в мене круті. Я уявляла собі Варшаву саме такою. Живе місто. Поляки дуже прикольні. Мені сподобалася польська мова. За ті, скільки 10 днів, що я там пробула, я майже нікуди не ходила, окрім музею Коперника. Мені там дуже сподобалося. Зараз музей Коперника. Я давно мріяла собі сходити. Не знаю, чого я обрала місце, де найменше просто світла. Тут різні експозиції, які показують вам з наукової точки зору наш навколишній світ. Типу, ви можете з ними взаємодіяти з усіма. Ось, наприклад, тут, до речі, багато є описів українців. Шльопанцем по трубі. Казано шльопнути по трубі. По якій трубі? Тут багато шуму, тому що вон граються діти. Але це, типу, музей, в якому ви можете експериментувати з різними фізичними явищами. Тут маятник. Дуже прикольні експонати, в тому сенсі, що можете дослідити ці речі, про які ви навіть не думали. Ось, наприклад, зараз покажу вам. В цьому експонаті, наприклад, потрібно зробити фотографію краплі води, яка ось тут тече, і ти повинен встигнути вчасно зробити знімок. А це тіло, це от легені, нирки, де вони? Печінка. Щось дивовижне, дивіться. Досліджуємо ультрафіолет, дивіться, там відбитки пальців можна дослідити, ось так розкривають різні злочини. І однією яскравою подією того дня був похід в Сефору. Була багато цікавого косметосика, скоро побачите огляд. Це вже наступний день, в мене піца на сніданок. Я вчора в сторіс розказувала, що я зовсім не вмію приймати гостей. І зазвичай я не дуже гостинна людина, тому що я не готую особливо, так я не уявляю, що готувати. Знаєте, вони немає такої італійської риси, коли ти знаєш, що там з простих речей, з простих продуктів наготувати для гостей, красиво це все оформити. Це не я, це, ну, тому в нас була ось така фігня, типу, заморожена піца, заморожені наггетс. Але я особисто це все дуже люблю, смачненько, тому будемо ще й снідати цим. Такий себе з мене влогер, звісно. Не знаю, щоб не втрачати вашу увагу, хочу показати вам, що в мене тут знаходиться, що я з собою взяла з косметики, з догляду. Це я не брала, але це була раніше моя мрія. Я була підлітком, постійно дивилася Зоеллу, та не тільки її, британських блогерів, в принципі. І я бачила, що всіх були ці свічки Bath & Body Works. Ця конкретно Berry Waffle Co. Коротше, вафлі ягідні якісь. Вона дуже сильно пахне, її дуже надовго вистачає. Це подарунок. Шкода, що я не можу передати вам запах. Я вам вже показувала цей крем в одному з минулих відео. Я сама вже цим не користуюся, але це ніацинаміт та цинк від The Ordinary. Я постійно раніше його бачила в оглядах, теж, власне, взялася через те, що постійно бачила в TikTok, дівчата користуються. Зараз, на заміну саме Ordinary, я собі взяла, це ж треба ще знайти, а ось таку, я не знаю, що це серум, теж з ніацинамідом. Також тут в мене крем ось цей, я його використовую на ніч, Genesis, буду брати точно ще один, тому що він супер приємний. Закінчується в мене вже ось ця сироватка серум від Sue, це наш український бренд, і в неї аромат апельсину, ось тут написано, бо все персоналізовано, вони, коротше, роблять дівчу речовину під ваш запит і аромат під запит. З новенького я придбала нову баночку ось цього крема Sol de Janeiro. Не знаю, чи пам'ятаєте ви, але в одному з відео, мені здається, ось цьому, де я розпаковувала бокс від Douglas, я натрапила на ось цього малюка. Я взяла врешті-решт велику банку цього крему, тому що в нього просто, по-перше, нереальний аромат. Ваніль, мигдаль, щось солоденьке. Пакування мені подобається в нього. І що найголовніше, він дуже класно зволожує. А, ну я ще купила маску. Раніше в мене була тільки маска з авокадо, така я її сюди прикріплю, вона моя улюблена, але вона нічна, я хотіла щось, щоб використовувати в день, коли терміново треба зволожити шкіру, тобто взяла ось цю з абрикосом. Взагалі, щоб шкіра була реально зволожена, треба пити воду. Я дуже мало п'ю води. Пішли, це виправимо. Також нового, ой, в мене ось така вмивалка від Innisfree. Тут же все косметика, це ось косметичка, є нові продукти, є старенькі. Я хочу робити відео про те, що я придбала в Польщі з косметики. Спойлер, ось ця палетка просто нереальна.
Скажіть мені, що не одна я мию свою чолку. У мене чомусь, я не знаю, біля обличчя багато себуму, і він постійно забруднює волосся біля обличчя. Якийсь безпантовий влог в мене виходить. Ой, до речі, як красиво, краплі води на склі. Ви бачите це? Давайте я вам хоч трошки покажу квартиру, де я знаходжуся, тому що, ну, рум-тури – це вже наша традиція. Отже, тут в нас робочий куточок, щоб обідати або щоб працювати за столом. Картина. Тут диван, ліжко. Цього треба прибрати зараз. Раз, два, три. Пинк. Тут в нас вже ось такий складений диванчик, телевізор, але він не працює, як я знаю, тобто нема до нього підключення в інтернет і так далі. Квіти, квітам вже хана, як бачите. Але на початку вони були дуже-дуже симпатичні. Тинк, дуже прикольна лампа, мені подобається, як світло розподіляється. Полички, в мене тут ось ПДР, бо я намагаюся вчити ПДР, навіть коли я у відпустці. Це мій планер. Тут мої прикраси, трохи хаотично, але... намагаюся якось систематизувати. Така суто чоловіча поличка. Там подаруночок. Подаруночок не мені, але все ж розпакуємо. Це Sauvignon Blanc. Французьке вино. Я. Багато кому сподобалися ці штанці різнокольорові. Я їх брала в Тедзеніс, і це було дуже давно. Вони мені служать нормально. Ви думаєте, це шафа, а це холодильник. Дуже прикольно він вмонтований. Тут трішки хаос, але давайте подивимося, що тут. Песто, салямі, курка, помідори. Господи, хто ж тебе так поставив сюди? Це ми вчора зустрічали гостей. П'яди, дуже люблю лавашики італійські ось ці. Знаєте, холостяцький холодильник. Посуд не митий, теж є. Дещо цікавенький, арахіс, наприклад. Теж залишки з вчорашнього стола. А зараз буду перевдягатися і певно, що поїду, хоча б кавою візьму. Не знаю, я дуже мало виходжу кудись, і це моя проблема. Я не дуже така, знаєте, завзята людина, щоб кудись виходити, щось дивитися, там, як турист. Тому хоча б просто прогулятися себе треба змушувати виходити. Я готую обід. Це соус, ось такий мазік. До речі, мазік в Європі мені взагалі не подобається. Я обожнюю наш український майонез. Песто. Я його як соус іноді теж використовую. Гірчиця. Я здивована, але мені останнім часом подобається гірчиця. Буде ось такий лавашик, а наповнення для нього зараз тут. Бачите, там курка, овочі, трохи сиру. Я взагалі обожнюю все, що завернете в лаваш. Що, ми дістаємо наші овочі, курку. Можете подивитися, яка вона всередині. Смачненька, ой, яка гарна. О, це під контролем. Забавляйте мій курс кулінарія для початківців. Тепер мені треба трошки обсмажити лаваш. Бібіркеш. Я не можу вставити сюди музику, але... Абідемеце, акбіфіус. Бум. Не рекорабіде бабідюнему. Це буде там. Опа. Спочатку трішки соусу. Гірчиці. Тепер кладу... наповнюю, слушай. Тільки покладу, стільки покладу. Тепер помідорку, сир. Візьмемо ось так. Ось так, нашу лялечку беремо і загортаємо. Так, добре, лялечка готова. Її треба тепер трішки підсмажити, коли у нас буде вільна наша пательня. Так, ну що, за ваше здоров'ячко. Будемо куштувати. Смачно вам? Угу. Ну що, нарешті вийшли з дому. Дивіться, яка в мене, я не знаю, обручка. Правильно це називається. Певно, що каблучка. А, не обручка, каблучка. Боже, я пригадала. Мені подобаються такі масивні аксесуари, такі прикраси, щоб були великими. Не знаю, може в мені це якась циганочка говорить, але не знаю, мені здається, мені пасують більше з моїми рисами обличчя саме такі прикраси. Оп, дівчата, наша зупиночка. Йшла в якийсь магазин, називається Пепко. Тут якісь прикраси. Я так підозрюю, що це типу наших китайців в Італії. Коли ти заходиш, і все трохи дешевше, ніж в мережах магазинів, типу Бершка, Страдіваріус. Боже, що я знайшла для своєї дитини? Рожеву мишу. Дивіться, яка прикольна. Купила тут ще трошки собі косметики. Я ніколи не можу зупинитися. Типу, я завжди продовжую купувати собі ту косметику. Надо воно мені, не надо.
Все, що я поки що вивчила з польської, це торба. А там нічого вчити не треба було. Торба, вона і є торба. Це ось це, якщо що. Дзінкую, дзінкую. До мене тут вже приїхали. Як, ага. Hello. Так, обираємо музичку, яка в нас буде грати на фоні в нашій неймовірній подорожі. Отже, я купила мишу, моїй дитині. Споті, ви познайомитеся з нею зовсім скоро, але ви вже можете уявити, яка вона в мене принцеса, в неї вже ось така миша рожева є. Також я вам вже показала люстерку, яку я взяла, щоб фарбуватися. Пилочку, бо мені дуже погано на цей раз зробили нігті, і якщо чесно, я відчуваю, як вони вже, ну, майже чуть трохи більше тижня пройшло, але вони вже такі, знаєте, там відпало, там щось покоцалося, коротше, неприємні відчуття. Ви дуже здивуєтесь, але я взяла ложки маленькі, тому що в Україні чогось або вони дуже дорогі мені попадаються, або взагалі я якось ніяк не куплю собі маленькі ложки. До речі, не знаю, що це таке, але коли я проїжджала повз Варшави в грудні, мені здається, у мене тут фотки є навіть, я тут зупинялася, робила фотки. Пішла і дізнаюся, що це за таке красиве місце. Мені здається, це якийсь театр. Я ж кажу, театр написано. Він просто схожий на Большой театр в Москві, прости господи. Так, хотіла вам показати польську кухню. Я, якщо чесно, майже нічого не куштувала на цей раз, але в них от піроги, піроги. Це що, жарені піроги? Курки. Ну, коротше, в них схожа на нашу дуже кухня. Ну, прямо таки дуже. От плацкі землячани, я робила скетч про них. Ми гуляємо по центру. Дуже прикольне освітлення. Все по-європейськи, бачите, та сама Італія. Дуже багато в них тут світла. Знаєте, що думаю? Що їм треба нам надіслати трохи світла зайвого. Вау. Ну що, ми погуляли. Коротше, Глінтвейн просто супер, як ви можете побачити. У мене тут взагалі подвійна порція, тому що, ну, так вийшло. Дивіться, яка погода, дивіться, який дощик, як гарно навколо. Коротше, ми зараз поїдемо додому і просто здогадайтеся, що ми будемо робити. Звісно, ви вже здогадалися, ми будемо дивитися українське шоу і жерти піцушку. Зайшла в Pizza Hut, витратила 44 злоти. Один злотий, як я розумію, це 8 гривень. Боже, мені здається, мене впізнали дівчата з Pizza Hut. Якщо ви мене дивитесь, привіт! Смачно, як мило. Давайте заглянемо, що там дентро. Яка красива! Піпа. Це вже наступний день. Я збираю валізу. Дивіться, що тут вже лежить. Це ось така штука, щоб відкривати консерви. Я в Україні її бачила лише за 500 гривень. Тут ми ніби взяли її за 200. Навіть дешевше, здається. Ось всі мої речі, які я приготувала, щоб скласти сюди. Повинно вистачити місця. До речі, я їхала, у мене просто була ще додаткова сумка через те, що я везла два ось таких костюмчики. Не так вже багато косметики я з собою везла і догляду. Я вже думала, що нічого не буде вміщатися в мої косметички. Все норм, все ок. Також в мене тут для вас подаруночки. Звісно, без них я теж не поїду. Миша, іди сюди. Ой, вона ще їде. Туалет предназначений в автобусі для, ну як вам сказати, щоб не було зупинок таких непередбачуваних. Мій перший раз на першому ж бляхоповерху я застрягла. Як можна було застрягнути? Єдине, що я не викупаю, по-перше, кому дзвонити, по-друге, як дзвонити, тому що в мене немає мережі зараз. Уек. Ну що, всім привіт, я вже в Києві. Я тут, щоб познайомити вас зі Споті. Споті – це моя дитина, це моя кішка тепер, яку мені пощастило знайти в моєму директі. Мені написала моя підписниця ще коли я була в Польщі і запропонувала забрати Споті. Наскільки я знаю, ця мала жила в Кривому Розі, в підвалі. На щастя, є добрі люди, які її врятували. Вона все ще трохи мене боїться. Ще звикаємо один до одного, але ми вже сьогодні спали разом. Чому саме Споті? Це ім'я я обрала, тому що, по-перше, в неї багато spots. Spot англійською – це точка. Вона, по-перше, маленький пират, в неї є ще невеличкі проблеми з очками, але ще до того ж вона вся в таку крапинку. По-друге, це Spotify. Я знаю, що це перше, що приходить на думку. Так, це теж пов'язано. Також названо на честь
Spotify. Тобто повне ім'я в неї все ж Spotify. Хана, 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 хана. У мене видалення двох зубів мудрості за годину. Менше, ніж за годину. Хана.